Доброго ранку, підписники каналу і гості. Далі буду продовжувати ж я. Вон ще залишилася у мене ще ось такий. Вон. Я вже вчора не той. Сьогодні ще продовжу іншим методом. А ви подивіться. Насипала я також, прорила канавки. Насипала туди. Вон. Вон у канавки в ті. Воно ж. Погано ж показувати самому, ну що ж. Вон, у канавки насипала піску. І зараз ще насиплю корнівіна. Вон зверху. Ось, ану, як воно буде видно. Видно вам? Ану, видно, що я сиплю ось корнівін сюди? Чого воно не видно? Чого воно не видно? І червоний повинен видно бути. Оце ось, бачите, ось я сиплю ось його. Ось. І так же ж, оцю ж, так же саме. Вон ямочку, вон сипну, зараз цього корневіна. І поки я буду робити собі черенки, вони тут же ж не можна ні шаг вправо, ні шаг вліво. Зараз полємо водичкою. Маруся, ти, як завжди, до мене. Вибачте. Звісно, за незручності, ну, хто не хоче, а не дивиться. Це ж таке, ось, дивіться, проливаю я рівчачки ці. Вон, які два я накопала, я їх проливаю. Хорошенько вже водичкою проливаю. Ось, хай вони будуть так. Дивіться, як я їх попроливала. Хай вони, поки я наріжу, а вони тут собі. У мене накрите воно вже. Ось так. О, дивіться, то й накрите воно вже у мене все там. Потім я вже буду тим накривати. Агроволокном це ще рано. Агроволокном ще тепло дуже. А так просто, щоб волога там зберігалася. Ось. Так. Ось я так полила. Цей раз уже добре полила. Так. Зараз будемо різати черенки. Мені ж хочеться, щоб у мене і цей метод вийшов. Не можу я, коли в мене щось не виходить. Я все рівно буду йти до своєї мети. Ну, людина я така. Так, ось. Як його зробити, щоб вам було видно. Все. Так, ось. Це ось. Так, це ось вона. Бачите, п'яточка тут вон. Вон залишена. Ось. І ось. Отут ми отак ось обріжемо. Ось. Отак обріжемо. І листочки. Вон. Отак обріжемо. І ще і вон по кусочку. Отут великі вон листочки. То ми їх ще і порозрізаємо. Щоб невеличкі були. Щоб не тягнули багато. Ось так. Далі. Далі йдемо. Тут ось під наклоном 45 градусів ріжемо біля листочка. Ось він. Так. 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 І ось тут. І ось тут прямо. Ось рівненько. Дивіться. Ану. Ось так рівненько. І теж листочко так обрізаємо тут. А листочки так пополам можете перерізати навіть. Там кусочок оставляти і все залишати. І все, вони не нужні. Щоб не тягнули соки так. Це буде в мене кетчіс роуз. Це точно, я знаю. Я її з однієї сторони зараз посаджу так. Щоб я її бачила. Так, тут. Де воно? Видно? Ось вона. Ось отак. Тут обрізаємось. Так. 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 І ось так. Ось рівненько. Тут рівненько. Отак. І ось. О. Все. Ось у нас череночок. Так.
попробую по-другому прикидати його. Ще. Це я. Так, придумала, що. А можна по-другому прикинути. Вчора так я вморилась. Ми ще і тіло сажали. За воротами мультифлорки з донькою. Більше донька, звісно, сажала. Ну, а я викопувала. То теж приморилася, ну, а все рівно ж хочеться таки ж до той. Зараз я ще покажу вам, які в мене вже наклюнулися. Єсть уже черенки. Ну, то зовсім другим способом вони зроблені. Ну, а це ж хочу таким способом так і зробити. У мене там і тепличка десь є, така невеличка, ну, з тієї теплички йому давати. Так. Полкан, тобі аби ото гавкати. А кого і що, тільки буду гавкати. Нема ще подружки твоєї, то сусідка. На сусідку він завжди гавкає. Так, ось отут. Де ми тут? Не бачу. Ні листів не бачу. Не бачу не своїх. Нічого не бачу. А ну де ти є? Ага, вони. Ось отак. Отак. І ось на третьому ось отак. І все. Ось отак. Отак. Ай, черенок. Ну, це вже малий, цей ні. Цей не піде. Так, а це будуть. Це з одного сорта ось будуть. А це я етих вон черенкнула. Мультифлорки. Маленьких отих спреєчок. А ну ось. Ці он з тими. З п'ятками. Пішли. Ось вони. Дивіться, отак. Теж ось отак вон робимо. І все. Це теж. Все те ж саме, тільки. Вон той. Теж якась спрейка. Отак. Ну, самому. Звісно, що дуже погано. І видно вам хуже. Ну, я вам пояснила, як воно повинно бути. Я думаю, ви зрозуміли. Хто хоче. Хто хоче черенкувати. І в кого є що. І в кого є що черенкувати, то можна все рівно щось там виходить. У мене все рівно, як я тільки. Ось. А ну ось. Ось отак. І ось аж отут. Ось отут. Ось вам. Бачите, отак ще пів листочка перерізайте. Прямо. Щоб не було його. Ой, спиночка. Спиночка болить, треба розвинатися. Ой. Ось із тим гарний, з п'яточкою ось. Бачите? З п'яточки мені. Подобаються вони, звісно. Вони сильніші. Все рівно вони сильніші. Ну, не завжди ж виходить ця п'яточка. Ось вона, бачите? Ось вона. Зараз я покажу. Тут же зелені такої. Зелене листя це. Що? Поки прибираєш, поки його. О, дивіться, ось яка. Яку я вам показала, бачите? Вон з п'яточкою, з якою хорошою воно. О. Так. І ще ось. А от.
теж, мабуть, з п'яткою, так? Угу. Ось теж з п'яткою. Я б вже сама це все швидко робила. Раз-раз-раз і все. За секунду у мене воно все відлітає. А? Показувати це довго виходить. Ну, вже ж покажу. Бо я більше це не буду черенкувати. Це все раз начеренкувала. Я ото стільки їх. Там ще в мене ще у цих череночниках стоять. Вон. Ось отак. От так. І будемо дивитися. Все, так? Тут що це? Це теж з п'яткою ось. Ось, гарне. А ну де воно тут? Ось воно. Гарне з п'яткою. Хай він буде коротенький. Яка різниця йому? Ось, ну він з п'яткою. Ось такий. Дивіться, гарненький. О, де він тут? Де ти тут, корішок? Ось отак. Ось він, дивіться, з п'яткою. Тут вон я це не обрізала, ось обріжу і все. І все. Так, зараз покажу, як я буду їх втикати і присипати. Іменно ці попробую так. На, отак, як я хочу зробити це. Так, ось будемо втикати. Це ті Кетіс Роуз, так. Раз, два, чотири, п'ять тут їх. Так, дивіться. Ану. Ану, будемо втикати отак. Ану, на цю сторону попробуємо. Та щось воно ні на ту, ні на ту. І так води багато лила, дуже ж. Дуже ж багато води лила. І все рівно тут така земля в нас. Ну, воно присипеться. Я думаю, нічого з ними не станеться. Вон, бачите, отак. Тут же ще і горіхи вон падають. Все, що хочеш, падає. Це ж горішник. О, дивіться. Гляньте, як я цей рядочок ось провтикала. Я стою провтикаю. Інший. Ось оцей. Ось оцей, дивіться. Цей на цю сторону буду втикати. Бачите? Бачите? Той на ту я втикала, а цей буду на цю сторону. Ось втикати. Щоб ящички у нас хватало. Видно вам? Чи не видно? Ну, так я ось втикаю. Ось так. Все, це останнє. Ось оце два. Ось два рядки. Я видно. Ну я ж думаю, видно ось де. Ось рядок я провтикала, он його. Дивіться, зараз будемо присипати. Дивіться. Ми будемо присипати на цю сторону. Ось. Ось просто на одну сторону. А ось ще цю. Ага, тут ти ось. Отут тебе, да? Ага. Ось він. Ага, отак. Дивіться, як ми будемо його прикидати. Бачите? Ось. На оцю сторону. Ось. Все. І той рядок будемо прикидати ми на цю сторону. Ось так трошки попридавлювайте ручками. Ось. І все. Я думаю, йому вологи хватить. Він буде тут зволожуватися все рівно. Так. І цей так само, дивіться. І цей так само прикидаємо на цю сторону. Ось. Ось все. Вон.
придавлюємо ще ручками його, щоб воно там сиділо гарненько. Ну. І все. О. І оце воно буде так. От. От, бачите? Поприкидали. Все. Ось вони. От. Тільки голівки видні у них. Майже. Ну, де там трошки глибше, нічого. Воно більше ростки пусте. Я думаю, в землі. Це позже роблять. Може, це рано я зробила, ну потім вже передають холоди. Я не буду лазити вже в таких холодах. І зараз попробую накрити ще ящичками. Ось накрила ящичками їх. Вони гарно ці ящички стали. Тепер ось накриваю оцим рядниною. Оцією ось своєю. О. Гарненько камінцями придавлюю. Теж гарненько. Ось отак. Це на поки. Потім тут треба гавра. Ось, бачите? Вон поприкривала. Зараз піду на ту сторону прикрию. Ось отак ось я накрила. Тепер дивіться. Який великий, великий, довгий він получився. Та довгий, мабуть, метрів. Багатенько тут. От все він. Тут все він. Камінцями я попридавлювала. І поки хай буде так. Зверху ще можна камінці там вон приложу. Потім вже будемо накривати. Вже як похолодає. А так хай він так стоїть. І ось у кого нема теплиць. От так робіть, потім накриєте теж ці ящички, так же ж придавите, і буде воно зимувати. У мене в тому році тут так гарно зимувало, але тільки я взяла, і вмісто, щоб тим спанпондом накрити, я взяла соломи, підложила, наложила. І от у мене вони і почали пріти через солому. Це я вже тепер точно знаю. А тут осінь цвіте, як гарно виглядають, я сюди на доріжку, бо там же затінок воно, там же троянда, а вони сюди ось на доріжку повалилися і лежать по доріжці. Так прекрасно, чудово, які красуні осінні, а тут і троянди ще цвітуть вон. Трав'ята ще цвіте. Прекрасно. Зараз покажу ті черенки вам. Ще навіть ось вони цвітуть. Дивіться як. Петунії. Лебідки ще цвітуть. Ось моя цвіте, я її посадила в горшок. Одну, там їх багатенько в горшках стоїть. Одну я викапувала, мені просто місто там треба було тоді під троянду. Я її просто викапала. Ось вона тут цвіте. Це мій садочок, полісадничок. І ось вони. Вон дивіться. Як видно вам, і видно вам їх. Вон уже накльовується. Ану. Та трошки видно вже. Вон уже накльовується тут трохи листочки. А там навіть вже є, вон, бачите, вже й більші листочки є. Оці. Це я їх розкрила просто. А так я їх накриваю. Вони в мене все время накриті. Ця, не знаю, що я тут черенкувала. Я тут різні черенкувала.
Ну, ні, ну є і тут, він вже накльовується і тут. Це ось у мене в тому сидить. Ось отак. Ось я, бачиш, який беру і потім ось накриваю. Ось відрі, у відрі в такому вон сидить, я її накриваю. А цю ось накриваю так ось. Ось. Ось так накриваю. І тут наша краса насаджена. Вчора насаджали. Ось такі. Такі красуні. Великі-великі ростуть. Прекрасні. Це не з усіх вони отримують такі великі вони. Там є і маленькі. Це якийсь стовпуровий йде перший, він більший буде. От з нього і виходить невеликий. Бачите? Трошечки, він ніяк із ними не співпадає. Для тих він ранній виходить, а для цих пізній. Ну нічого. Якщо його посадити раніше, він теж буде раніше. Просто в цьому році, яка ж весна була, ви ж бачили яка, то я їх розсаджувала вже пізно. Вони вже, вони саме пішли у ріст, вже дуже пізно. Почали випадати. Я взагалі думала, що тут нічого не буде. Тобі червона розпуститься, там розпуститься малинова така. Ну а ці вже розпущені, то вже дуже красуні великі, звісно. Там над тим можна просадити буде. Ще цих айстрів. Отут теж рядочок можна буде просадити. Ну, це, оце десь так. Щоб такою красою то помилуватися, треба рік чекати. Красуня, супер-трупер, ну супер, вона дійсно супер, в цьому році вона супер. Розкитає вона зараз, вон оранжева така, а потім робиться червона, красива, і стоїть вона зараз довго. Влітку вона раз і зразу злетіла, і все, її не побачив. А зараз вона стоїть дуже-дуже довго. І ось ця ось буде. Ось-ось вона розкриє свої. Малинова. Це малиновий дзвін. Оцю я теж точно знаю, як називається вона. Малиновий дзвін. Дуже красива. З мультифлорок з тих. А ця ось зі спреєв дуже красива. Я її там почеренкувала, не знаю, як вона вийде. Ну, я її черенкнула, вона теж красива. Вон за ворота ще можна саджати, там у мене ще та сторона не висаджена. Це красива теж. Вона цвіте все літо і всю осінь. Ну що, походимо по саду трошки. Це осінній сад уже, останній. Домен Дітьєр. Так ароматно пахне, що просто не пройдеш. Добре, що я її тут посадила прямо над доріжкою.
Хоча може тут доріжки не бути, ну все рівно він тут поруч з скамеєчкою. Все тут поруч воно. Ось Ніна Вейбл розцвітає. Ось осінь моя цвіте. Теж прекрасно, які класнющі вони. Ось така, очіток такий, дуже, дуже соковитий. Ось Ніна Вейбл. Ну, краса. Краса, звісно, ця квітка. Це чайно гібридна. Вона може одиноко цвісти, якщо обірвати, оставити, залишити центральний бутон, вона буде собі цвісти одиноко. І дуже красиво. А ось Сережка. Ох, він аж до нас, той в камеру йде сам. А це Вінчестер Каф одрав. Кажуть, як ви всі троянди знаєте? Всі троянди знаю всі. Остальні квіти навіть можу квітку забути. Не то, що сорт, а квітку навіть забути, як вона називається. А те знаю все. Ось вони. Ось яка. Яка красуня, Deep Impression. Дивіться, яка вона восени яка. Теж яскрава така, дуже-дуже така приваблива, прямо в саду п'ятно таке красиве з неї. Вона довго теж цвіте, все время вона цвіте. Рене Госіні, ось воно, в мене руки грязні, звісно, ви не звертайте уваги, бо я ж не мила, я ж взяла камеру та й пішла собі. Тобто всіх ми зараз, як я з камерою була тут, то вже і пішла туди. Моналіза червона. Ось брати Грім. Теж дуже прекрасні. Та я все черенкувала, не знаю, що прийметься, те, що піде рости, те й буде. Ну, черенкувала. Майже все. Не те, що все, ну майже все. Все цього не можна перечеренкувати у мене. Ось вона, фенікс така. Красунечка. Оранжева така, рожева. Оранжева, вона взагалі оранжева влітку. А зараз вона із рожевим. Така, от осені вже вона напиталася осінню. Ось розпіскається такою, а потім він робиться з рожевинкою, така, ну, красива. І ось теж буде цвісти малинова ця, малиновий дзвін. І ось він розкривається, малиновий дзвін. Ці невеликі, це я з маточника ставила цю. Оце маточник був, я її просто залишила тут кусочок, щоб він тут ріс. А ті забрала туди. Там кругом посажала. Ну, Кнокс. Ще такий красунчик. Зараз воно не жарко. Такі вони соковиті. Такі гарні. Духмяні. Ось Ханзештат Росток. Я дуже хотіла цю троянду. Я її заполучила в свій сад. Я така людина, якщо я хочу чогось, я завжди стараюся добитися. Ну не раз, не за раз може бути, за другий, за третій, за п'ятим разом. Ось вона Double Delight, яка красуня теж. Уже вона починає одна квітка облітати, а ті ще стоять. І ось вони стоять, вони які. І он вони які. Аромат теж тут чарующий. Я їх завтра зараз. Вирву ту квітку, хай вона заважає. Шокеборг теж. Крупна квітка. Десь сантиметрів 8. Гарна, крупна квітка.
цьому році вона як ніколи цвіте всю осінь. Лососєво-лососєвого кольору. Така дуже красива вона. Дуже. Це ось наша Августа Луїза. Ця розпускається. Та вон розпущена стоїть уже, розпустилася. А ну, яка ти красуня. Ось дивіться, яка красуня осіння. Аромат. Колір такий різнокольорова, вона вся кольору осені. От як осінь от вбирається в таке багряний такий наряд. Ось і вона така оця. Вон ще буде вона. А ось біг пьорпл, яка теж ароматніша квітка. Що красива малинового кольору от такого. Колір передає камера. Зараз, як немає сонця, камера передає все це. Ось яка. Красотень прям якась. Тут розпускається ось вона. Оранж бебі. Такі розпускаються ті. Вон рожева, і ось така рожева із білим вона, теж це спреєчки. Ще цвіте вон лавагут тут, і цвіте тут, і ця красуня Мері Енн. А ну йди сюди, ти самий красивий, квіточка саме. Саме недавня розпущена, от, а ти ховаєшся. Чого ти ховаєш голівку? Ти дуже красуня велика, а ти склонила голівку. Ті вон держуть голови. Прекрасно держуть. Це ось Кері тут. Сітка, мабуть, прийшла. Дуже прекрасна квітка. Красунька яка. Цвіте. Ось рано є цвітуть, є пізніше. Ну, я їх просто усилила тоді. Просто, щоб вони зацвіли, я їм додала. Сульфата магнію по листю. Ага, це ось Dancing Queen. І вон ще одну садила. А, ось красуня цвітеться. Ну вона їй за мене буде. Ось, дивіться. Графиня Діана, а павутина літає, бабине літо прийшло до нас. Оце воно побуде трошечки і, мабуть, вже буде вже всього. І дощі підуть, і морозці вже. А, Артеміс, краса Артеміса. Купці всі. Такі-то красиві-красиві. Білі-білі квіти. І ялиночка з ними прижилася. Вмастилася собі ось так. Чудово. І росте. На ній три гілочки було, як я її саджала. А зараз вона красунька. Це з Прикарпаття ж привозили нам. З Закарпаття ж, дівчата. Аж звідти. Тоді ми
їх покупали. Покупали недорого, вони привозили, торгували. То ось вона така. Я не бачу, що знімаю, звісно, вже сонце світить. Ну, цю красу не можна не показати. Це дуже велика краса. Ось така краса. Ось дивіться, навіть на відстані, яка вона величезна. Бачите? А так вона метр на метр. Це. Мені жалко їй було за ворота посадити таку величезну. Хай росте. Дух, кому може прийдеться подарувати. Ось вона. Копакабана тут. Ось такого кольору красивого теж. Квіти в неї. Аромату немає. Ну, а квіти. А ось вона, ферст ледічка. Красуня. Всю осінь процвіла. Ну, всю. Має півліта і всю осінь. Ось. Це вже середина майже ось цього. Жовтня. І вона все цвіте, цвіте і цвіте. Тут цвіте ось. Ось вона пампанела. А павутини літає кругом прямо. І ось красуня тут ось стоїть. Уже теж облітає, злітає. Ну, все рівно. Аромат тут несеться навкруги прямо. Ось яка. Яка краса буває у нас в наших садах. Що квітка красива, що аромат чудовий. Три троянди цвіте. Цих. Фредерік Містраль. Квіти дуже великі. Цей раз уже, мабуть, по 12 сантиметрів. Кожна. Яку б не взяв, дивіться, яка вона велика. В екран не вміщаються квіти. Ну, це теж тут пампанела. Їх дві в мене. Одна з тої сторони йде, одна з цієї. Ось вони. Ось теж. Теж одна з красивіших квіток у світі. Цвіте довго. Бутони вона розкриває, хоча вона і куляста. Ну, бутони вона розкриває. Аромату немає. Джубілі Селебрейшн. Одна з кращих остинок саду. І всіх садів. Яка вона прекрасна. Які на ній вон кольори в неї. Всі, які хочеш, змішалися тут вон. І серебристий, і білий, і рожевий, і червоний. Все-все є у цій троянді. Дарсі Басл тут теж вон. Ці квіти ароматні всі. Ну, ось вона. Ось цвіте. О, вже не забарилася тривога наша. Ні, кричить. Просто кричить так. Ніби вона під вухом. Тут у мене. Чайковський. Тільки ще буде у мене їх вон. Майже 50 штук. Та не майже, 50 штук посадила.
Я в цьому році ще. В тому ж році я не сажала восени. Ні, трошки я посадила восени. Небагато. А там, там 8, там 7, 15 штук. А в цьому році я вже прямо розійшлася. Не на шутку. Це ось Candlelight. А це ось, ось вона. Ой, яка красуня. Тут один колір чого стоїть. Наташа Річардсон. Ну, вона ще маленький кущик. Ніяк він не набереться. Ну, тут ще й росте ось мультифлорка біля неї. Ну, тепер будуть рости вони так. До весни. Бременські музиканти музицирують тут. Вони на всі боки ростуть. Вони ж розв'язалися. Пішли вже на всі боки. Я вже не стала їх підв'язувати. Хай будуть так. Уже зима. А там обріжуться. Там уже ні к чому їх підв'язувати. Це оце дуже красива. Ще цвіте вона, звісно. Це Deep Water. Квітка така холодної води. А ну я так думаю, що звідти сонце вже. Ось вона така. Ось така. Ось така. Красуня просто. Бузково-рожева. Ось такі маленькі тут є мультифлорочки. Невеликі. Зростають собі. Ось теж осінні квіти. Ну, сьогодні присвячуємо осіннім квітам усім. І ось вона, джентірні. Дивіться. І вона і держиться довше зараз, коли не так жарко їй, спекотно. То зразу раз і облетіла. Вже на другий день її не побачиш. А це стоїть. Ну, він роза вже. Те, що стоїть, ну вже скоро облетить. Квітка теж дуже крупна в неї. Завжди. Велика десь 12, більше сантиметрів. Шнеєвальцер. Ось красунчик теж. Саме крупна квітка, мабуть, це в них. Ось, ось, отут. Як її вам показати, оцю квітку? Вон, дивіться, яка вона величезна. Ні в який екран її не схопиш. Ось така вона дуже велика квітка. Оце, це ж полурозпуски. Тут ще. А то він розпуск повний. Ну, зараз її не мішають. Ні бронзовки, ні альонки. Вона процвіте непогано. Квітка красива. Ну, а цю мені підказали. Роял Боніка. Оце квітка. Я дивилася. Да, вона на неї схожа. Ну, зараз уже осіння вона не така, як взагалі літня, а взагалі літня ото точно була така вона. Такими великими вона цвіла. Дуже, дуже великі в неї такі шапки були. І ось так, такий некрупний 6 см десь квіточка. Ну, це вона. Може бути. Це ось вона. Нотр-Дам дю-Розер. Ось така красунечка. Теж різнокольорова. Це ось мадам де Сталь. Так виблискує прекрасно. Вітерець у нас такий легкий, як от такий. Даже не осінній, а як весінній вітерець. Як ранній весною вітерець такий. Це в нас ось вона. Ще тут в мене мультифлорка. Тут величезна, ще дуже теж стоїть.
Ну, вона така одна у мене, ті не такі, ті крупніші, а ця мільча. Ну, хай росте, буду розсаджувати тоді. Це дійсно осінь, таке п'ятно, таке красиве, жовте в саду. Жовтий колір завжди такий, ну, нарядний, робить сад нарядний. Ось вона, мадам де Сталь, ось вони, пежередут, ось, і ось пежередут, така красунечка, ось розпускатися починає, ось вона, Хані Діжон, ось будуть їх багатенько, не бачу, видно вам чи ні, бо мені щось не видно, вон тут будуть вони, ось іще буде. Так що вони ще будуть. А ось покажу, як я плетисту оцю ось пересадила. Бачите? І з листям, з усим я пересадила її. І вон вона прийнялася. Ну я її накривала ось ящиком. Отак от, дивіться. Я не знаю, показувала я чи ні. О, дивіться. Ось як я прикрила ящиком. Зверху там солома, сіно, там що там було, якісь трави десь якісь. О, все тут було воно, я так його прикрила. Он, отак він стоїть оце. Поливала і він зелений вже пішов у ріст. А то я його там посадила і забула за нього, за цю троянду. А це троянда, як же ж вона називається? Айконік. Жовта, така красива троянда. Мілка, чи той, ну, на декілька пелюстків, там 8, мабуть, в ній. Вона дуже-дуже красива. І вона з плетистих. Я її там посадила, думала той, а вона просто взяла і забилася там трояндами. Я це копала ямки там і винайшла її. І пересадила. Ось вона. Ось, персіан містері, яка красунька, дуже красунька така, просто красунька. А ось вона, херітеч, ось вона цвіте. О, її рідко коли побачиш, вона тут швидко цвітає. Тут сюди не рідко я ж ходжу. Це зараз оце стала ходити, що та цвіте, а так я й не ходила. І вона була дуже красива цвіла в першому, але я ж теж її не зняла. Це ось. Ось вона, красуня оранжева. Бельведер. Дуже гарна вона. Отут же ж я, от вон ямки копала і винайшла цю троянду, що я її посадила, взяла, пересадила. Ну, а це ось ця стоїть все ще. Мадам Фігаро. Квіти крупні в неї, сантиметрів по 10. Такі вони, як мороженка вони. Вони не розкриваються повністю. Вони так і є. Як мороженка. Але квітка дуже красива. Це тільки другий рік. Подивимося, що вона нам на третій рік покаже. Яке цвітіння буде в неї на той рік. Джеймс Галвей, ось такий, теж двохрічка тільки. А ця красуня, Спіріта Фрідом,
Однією квіткою ось цвіте. Внизу. Красуня така. Ароматна. Колір який красивий. Цвіте давно вона вже. Я її все не той. Це вчора сусідка її помітила, а я її то прошкодила мимо та і все. І знову осінь. Прекрасна пора, коли цвітуть хризантеми. Я теж їх дуже люблю. Через то в мене їх і багато кругом. І такі люблю, і високі люблю. Вони теж закривають усі місця, де не той, воно все закрило, ось воно, і вже і не видно. І такі он, люблю айстриці. У мене була дуже красива айстра, і кольор у мене такого була. Була алого кольору такого, нема, не знаю, там щось прийшле вона мені, як є така айстра, то дуже гарно буде. А в мене вона росла дуже-дуже великим кущем. І я його посадила просто ж серед троянд. А потім вона ж уже стала рости і почала забивати усі троянди. От я взяла серед діда, викопала, поливала все. Ні. Ось вони поряд із цими. Аспірин, і ось цвіте хризантеми. Оце вони саме раніше зацвітають. Ці пізніше, ці дуже пізно. Ці вже цвітуть, як починаються морози. Ні, оті раніше там будуть цвісти. А ці, оці ось цвітуть, там вони пурпурні такі. Як уже починаються морози. От тоді вони починають цвісти, вже по снігу. Це адмірал. Еліанжеле розпускається, її дуже багато, звісно, накидала вона собі на осінь, дуже-дуже багато бутонів. Чи вона їх всі, я думаю, розкриє, як тільки розкриє, може, ось поганенько розкривається, тому що вона їх багато собі накидала. Зато бутони, які червоного кольору, красиво, такого темного такого, червоний з оранжевим, прямо. А ось вона, гейша, ось теж, ще на бутонах вона ось така. Вона розпуститься, вона розпускається, вона скоро розпускається, вона туди-сюди глянеш, вже розпустилася, ось тут вона. Цвіте, а там бутони. Я думаю, що вона процвіте в нас. Так, вертаємося вже додому ми з великих подорожей. Це тут цвіте фенікс. Тут цвітуть вон брати Грім по цю сторінку. Ось цвіте ще, ось дам де Шенонсо, тут цвіте Моналіза, вон, це, там он Сережка, ось він який красунчик, Сережа, вітер же ж дуже шатає, хитає. А, там ще вон Томас Бекет красиво розпустився. Як же ще зайти? Тут же ж ця гілка. Зараз зайду. Вже ж і там покажу. Ось Томас Бекет. Красунчик який. Червоний. Такий дуже темно-червоний. Ось такий квартирований такий. Теж ароматний. Ах, аромат такий несеться від нього. Дуже гарний такий. Просто чарівний. Тут він. Це ж тут він.
Чи буде його видно, ось цього Сережу? Трошки краще. Тут моя гірка, ось вона кам'яна. Тут під гіркою ще у мене ростуть примулки різні, червоні тут, красиві дуже. Тут ось, тут цвітуть вон теж артеміс. Ось цвіте. Чотири сезона прекрасно, дуже прекрасно він цвіте, звісно. Соковито так. Ось цвіте, ось. Дивіться, і свою де цвітеш. Кущ обрізаний влітку, обрізала дві гілки такі великі, старезних вирізала. І все рівно він розрісся знову ж. І знову ж ті самі 2,5 метра він собі узяв. А ось він, дивіться, вон яка китиця Артеміса. Краса, що там балакать? Осіння краса тут. Тут і насіяно всього, і насаджено, і вже і сходи воно є. Таке що. Це ось кам'яні троянди на гірці, ось на моїй. Бачите, які вони? І тут вон росте ще і кактус. І ось ростуть вон. Карики. Ну вони не цвітуть. Я їх висадила тоді, мені подарували, я їх висадила, і так вони не цвіли. Все поприкривати тут, все позакривати тут. Так, зараз буду я ще одним ділом займуся. Я просто не почерінкувала Чандос Б'юті. Я візьму її зараз і у баклажку почерінкую. У мене там є баклажка стоїть, і я її в неї почерінкую. Ото буде, іначе опять забуду я за неї. Ну що ж, дівчатка, спасибі, хлопчики, хто буває зі мною в таких подорожах великих, кому цікавий мій канал. Він буде ще цікавіший, тут буде ще більше рослин. Я із розарія перетворюся просто у парк, ботанічний парк. Скоро. Починалося з розарія все, а тепер ось воно іде до ботанічного парку прямо. Вон, дивіться. Це Деніхан. Ось вона. Ось вона ще цвіте до сих пір. Довго-довго вона цвіте завжди, ця квітка. І ось вона так цвіте ось. І з таким персиком, як не персика, брикоска така світленька. Зараз вона вже, вона була дуже темна, а зараз так. А ось вона, обрізала її повністю. Оцю біду мою я обрізала повністю. Це Country Girl називається. Ну вона в першому вона цвіте красиво, а в другому вона випускає великі вудочки. Я ось ці вудочки вон усі пообрізала, гляньте. Вон на таку метам я обрізала. Вони ж не дають мені ходити зовсім ж. Ну, і ось вона цвіте, гляньте. Де вона взялася, звідки вона взялася, ну вона цвіте. Квіточки в неї красиві, так. Да. Ну що ж, мої любі друзі, сезон пройшов, я думаю, успішно. Ну, хай не на п'ятірку, ну на 4. Всякі були казуси в нас, все було, і зима була не така, і весна дуже холодна, і затяжна, і морози в нас були, все в нас було. Ми все витримали, ми прийшли. І літо в нас спекотне зовсім було, без жодного дождя. Ми все витримали, і ось ми з вами закінчуємо сезон.
Спасибі, хто бував зі мною, хто користується моїми порадами. Я багато чого раджу. Слава Збройним силам, які нас захищають і охороняють. Слава нашим трудівницям, трудівникам, які теж трудяться на полях, і в садах, і в городах. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна, все буде добре у нас.